І ще один теракт, який, на жаль, готується російськими окупантами на Запорізькій атомній станції. І що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. В такому разі можливе радіоактивне забруднення прилеглої території, навіть і можливі транскордонні наслідки. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції. Терористичного акту з викидом радіації. Вони все підготували для цього. Що найстрашніше, замінований саме охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, ну, велика вірогідність того, що будуть значні проблеми. Ми дрейфуємо заріз, минує там день-два, вони дистанційно підривають міни на ставку, і вода вся витікає. І тоді на порозі радіаційної аварії заріз може бути. Треба приготувати тривожну валізку, в яку обов'язково треба що покласти? Документи, гроші, так, там засоби зв'язку ваші, запас їжі, води невеличкий, в герметично закритих ємностях, так, щоб ззовні якісь радіонукліди туди не змогли потрапити. Навіщо це робити? Щоб максимально захистити вашу шкіру і волосся від потрапляння радіоактивного пилу. Тобто цей одяг потім можна буде зняти і вас легше буде відмити. Якщо ви надихаєтеся того радіоактивного пилу, він потрапить десь там в легені, потім в організм, десь буде там ці радіоактивні ізотопи відкладатися, вони будуть опромінювати вас до того, поки або поки ви не помрете, або поки вони не розкладуться. Радіація, вона розповсюджується у вигляді пилу, який буде випадати на територію і забруднювати, в тому числі наш і наших домашніх улюбленців. Особливо домашніх улюбленців, тому що вони що, вони своїми лапками близько до землі і взагалі своїм тілом будуть збирати радіоактивні ізотопи. Є непередбачуваний менеджмент, який може, скажімо, вдатися зміни режиму на енергоблоках Запорізької атомної електростанції. І в такому разі можливе радіоактивне забруднення прилеглої території, навіть можливі транскордонні наслідки.
попереджено. Отже, світ може і повинен діяти.